Доброго вечора усім глядачам телеканалу «Сімон». Я Володимир Мазур. Це програма «Насправді». І цього року, 25 грудня, дуже незвичайний день, тому що цього року вперше в Україні 25 грудня – це вихідний, це святковий день. І це дуже велика дата для всіх християн західного обряду. Сьогодні Різдво за західним календарем. І я задоволений представляю нашого сьогоднішнього гостя. Єпископ Станіслав Широкорадюк, єпископ Харківського Запорізької дієцезії Римсько-католицької церкви. Добрий вечір, Владико, і напевно, що з Різдвом. Христос народився. Вітаю вас. Христос народився. Славімо Його. Як сприйняла ваша паства, як сприйняли католики те, що вперше дійсно в Україні, власне, і для них у тому числі, вводиться державний вихідний на одне з найбільших свят церковного календаря? Ну, Пасху ми мали вихідний завжди, бо Пасха впадає в неділю. Але з Різдвом так дійсно була дискусія, що православні би мають привілей. Завжди було вихідний день, навіть два дні, а католики не мають жодного дня. І тепер це позитивно прийняли, що дійсно на кінець ми йдемо дійсно в таку цивілізовану сторону. І доцінили католиків, протестантів, всіх тих, які святкують згідно так званого григоріанського календаря, нового календаря. І тому це досить багато людей в Україні будуть святкувати. І сьогодні, як неділя, так як неділя, виходить зовсім інший святковий день, коли люди можуть прийти в храм з родиною, з дітьми, ніхто не йде в школу, всі йдуть відпочивати, йдуть в храм. І це таке, знаєте, родинне свято. І ми дуже вдячні, що парламент і президент підписав цей указ. Це досить позитивні зміни. Ми доцінюємо це як позитивні зміни. А якої кількості людей, я маю на увазі, звісно ж, харків'ян переважно, або, може, Харківської, Запорізької області, коли ми вже кажемо про дієцезі, якої кількості це стосується напряму, тобто от кількість католиків? Якщо говоримо Харківську, Запорізька дієцезія, то я маю 52 священика, які працюють в 63 парафіях. Це разом понад 60 тисяч вірних. Це небагато, якщо ми говоримо, що в моїй дієцезії, тобто Харків-Запорізької, живе понад 18 мільйонів мешканців, і тільки 60 тисяч католиків – це ніби невелике число людей, правда? Але для нас дуже важливо, щоб доцінена була кожна людина. Ми рахуємо не загалом, не оптом людей, але кожна людина має право. І тому якраз ми вдячні, що це право доцінене для кожної людини, яка є католиком, чи протестантом, чи якоїсь іншої конфесії, який святкує цей день по юліанському календарю, по новому календарю. А хто ці люди? Бо мені здається, знаєте, дивна така ситуація, що, скажімо, всі знають, що в Харкові на одній з центральних вулиць міста є католицький храм Успіння Діви Марії. Все місто про це знає, але хто туди ходить? Хто ці люди? Так, звідки вони взялись? Знаєш, там богослужіння йде на кількох мовах. І знов таки незрозуміло. Може ви трохи розповісти нам про це? Знаєте, дивно, але приходиться відповідати навіть на таке питання, чи ми християни? А інколи навіть так, що є християни і католики. Так, кажу, ми християни, а ви католики. Ну, знаєте, католики теж християни. Оце перше, що хочу відказати. Католики – це християни. А належить до католицької церкви – це Вселенська церква. До неї можуть належати всі. Перш за все, це є люди польського походження, які фактично мають своє коріння польське. Тобто реєстрували людей, які приходили, признавалися того, що вони мають коріння католицьке, польське і так далі. Сам храм був побудований, як ми знаємо, почти 120 років тому. Це теж були переселенці поляки, які приїжджали працювати. Вони будували тут заводи, фабрики. І перше, що зробили, збудували храм. Так в багатьох місцях, як в Дніпропетровську, наприклад, чи в колишній Дніпродзержинськ, сьогодні Покровськ, здається, так? І ці храми будували люди, які були дійсно польського походження, були польської спільноти. Сьогодні ситуація змінилася, і приходять люди просто, які шукають віри. І хто цю віру як преподає, правда? Є протестанти, які ходять, людей теж евангелізують. Є навіть, бачили, крещеністи ходять, потім свідки, крещеністи, потім свідки Єгови, хто звідки як. Ми маємо таку щасливу ситуацію, що цей храм знаходиться на Гоголя 4, і він готицького стилю, дуже гарний храм. І люди заходять і дивляться оголошення,
що є катехези для дітей, для молоді, є служби для дітей. І починають інтересуватися, чи можна нам, християнам, приходити на таку катехезу. Я кажу, можна, бо ми теж християни. І є дійсно підготовка людей, які хочуть поглибити свою віру. А тепер до нас прийшли ще ці домініканці, які проводять школу віри кожну суботу. Можна прийти, кожен має бути слухачем такої школи віри, і тоді він вибирає, якими бути. Тобто, перші, хто є люди, це не так багато їх польського походження, українці, російського походження, є армяни, до речі, католики теж, є навіть трошки так званих маріонітів, які тут працюють, це звідти з Лівану, ліванці, так, і в Харкові маємо 5 парафій католицьких. Це теж немало вже, коли починали колись з одної маленької спільноти. Так що ми розвиваємося і несемо Христа в кожну сім'ю, в кожну людину, яка хоче, власне, в конфесії католицька знайти Бога. А звідки з'явилася, бо одна з мов, здається, в'єтнамська, так? А так, тут працювали, коли, знаєте, дуже багато в'єтнамців на тому самому Барабашці, так, на цьому базарі. Потім вони ж мали тут і завод, і ну, цей базар був дуже великий, оскільки, на жаль, з тими подіями, які сталися 4 роки тому, багато в'єтнамців виїхало, але їх сьогодні залишилося понад 150 родин, які працюють в Харкові, і вони переважно католики. Тому вони приходять на службу Божу, ми маємо найсвященика, який володіє в'єтнамською мовою, і відправляють для них по в'єтнамську службу. А решта мають кожен свою. Є на польській мові, на українській, на російській мові, в інших парафіях є на англійській, на французькій для іноземців. Але, підкреслюю, це є Вселенська церква, яка запрошує всіх, незалежно від їхнього походження чи національності, всіх, хто хоче бути християнином в католицькій церкві. Знову таки, всі практично знають про те, як святкують Різдво за православним обрядом, і це ну, багато було і описано, і в художній літературі, можна навіть того ж самого Гоголя згадати, так, як так. Це у нас в Україні відбувалося, на жаль, зараз відбувається трохи інакше, так? А чи є якісь, не знаю, специфіка, відмінності, як відбувається свято, взагалі, яке це свято? Свято Різдво, воно таке строге, більш воно більш родинне, тепле, не знаю. Ну, перш за все, це радісне свято, тому що розпочиналося воно від чого? Благовіщення. Коли ангел Гавриїл благовістив Діві Марії, що вона почне і породить сина, сина Божого. І це, розумієте, величезна новина була, радісна новина, що Бог тепер посилає в світ Спасителя, який прощає всі гріхи, дає людині право на спасіння. І це величезна радість була. І Марія, яка відвідала Єлизавету, сама сказала такий гімн прославлення, величає душами Господа з радістю, що Бог зглянувся на нашу на свою покірну слугиню і так далі. І потім Різдво Христове ангели сповістили, що радість, слава Вишній Богу, мир людям доброї волі. От, власне, це Різдво Христове, воно завжди приносить радість, перш за все. А друге – це родинне свято. Саме народження дитини, воно завжди повинно бути радісне. У Бога немає бажаних дітей, небажаних. У Бога всі діти бажані. І тут ми теж наголосуємо, що кожну дитину, яку ми приймаємо в сім'ю, і приймаємо з радістю, це повинна бути щира радість, що кожна дитина – це дар Божий. Так як Ісус Христос, народжений, був таким величезним даром для цілого світу, для спасіння світу, так кожна дитина в сім'ї теж є даром. Тому сім'я – це щось святе. І найважливіше, до чого ми захочемо, це святкування має бути в родині. І сім'я збирається, вони святкують. Але я хочу ще так підкреслити, що так як в нас, так само в Польщі, на Заході, щоби приготуватись до Різдва Христового, ну, кожна господиня щось готовить, правда? Ми завжди думаємо про кутю, про там різні страви, які треба на слід приготувати, а за душу забуваємо. В католицькій церкві навпаки, ми перш за все говоримо, треба приготувати душу, приготувати серце. Тому цілі 4 тижні перед Різдвом Христовим відправляється служба Божої в так званий період адвентовий, адвент – це очікування, і ми людей готуємо до Різдва Христового. Це є служби спеціальні, це є сповідь, причастя. Ось людина готовить своє серця, щоб прийняти з гідністю Ісуса Христа, який так містично народжується. Оце дуже важливий період. Неможливо святкувати свято без приготування.
От ми готуємося. Ну, це не світське свято, в принципі ж, так? Це духовне свято, але воно перш за все для людей. А друге, звичайно, ми мало що відрізняємось. Ну, може, у нас куття є. В поляків є оплаток білий, яким діляться, правда? В Німеччині немає ні оплатка, ні куття, є там інше якесь печиво, що ставлять. А так все, ті самі страви, ті самі, знаєте, якби, що люди хочуть. Просто з радістю угощати один одному тим, що їм найбільше пасує, правда, які є традиції. І тому ці колядки, які от ми маємо традиційно, вони є скрізь, в цілому світі. І бачимо, православна церква має, і католицька церква, інші, ну як святкувати без цих колядок. Це натхненні пісні. Не засуджується це, ні? Ні, навпаки. Це натхненні пісні, які приносять нам радість. Людина, яка співає, вона радіє, правда? І ті пісні мають дуже чудові слова, які нам пояснювати таємницю народження Ісуса Христа. Ми захочемо людей до колядування. І дітей, і молодь, і старші. Всі колядують, і це приносить свою радість. Ну, а як все відбувається, власне, у храмі? Тобто, коли все починається, і, можливо, є якісь... Ось я запрошую сьогодні, тобто, запрошував 21-й годині, 24-го розпочинається служба пастирів, правда? Служба пастирів – це о 9-й вечора. Це так таємничо. Входимо свічками, впереді йдуть діти. І приходимо до вертепу, який так само влаштовується в православній церкві, в католицькій, по-різному, може, традиційно, але ми йдемо до вертепу, там, де народився Ісус Христос. І ось там є коротка молитва, діти там починають колядки, і ми йдемо до вівтаря, де звершується свята літургія. Це центр будь-якого святкування в церкві. Якщо немає літургії, немає святкування, розумієте? Тому літургія – це центральне місце, де люди навколо вівтаря вославляють Бога і складають цю жертву Господу за той величезний дар народження Ісуса Христа. Це триває свій час, скажімо, година, там, година 20, година 30 хвилин. Це 24-го, так? 24-го вечором, так. І потім всі йдуть, кожен до свого дому, де в них є ще прибрані чи приготовлені столи святкові. Там вони складають свої побажання, діляться теж оплаткою, перепрошують не одного, щоб було не так. Завжди, якщо є таке свободне місце, чекають, може хтось зайде в гості, може хто не має з ким святкувати, то завжди знайдеться місце, де таку людину прийняти, привезти. Не можна відмовити, так? Не можна, навіть навпаки. Це радісно, коли хтось зайшов, коли бідна людина не має де святкувати, зайшла, спеціально лишали місця колись. Є місце вільне, одне-два вільних місця, а ну хтось зайде, то це радість була, це, знаєте, гості вдом, Бог вдом, це добрий знак був. Тому приймали таких людей і вгощали їх. І тоді колядували, колядують допізна, ранку ж відпочивають, і знову 25-го є літургія. Хто на яку собі хоче піти літургію, на якій мові і так далі. Але обов'язкове це теж бути на службі Божій, це є свято обов'язкове бути на службі Божій. Аби після служби Божої знову ж таки ходять в гості, приймають гостей, колядують. І це триває період, це не один день. А оскільки це триває, до речі? Я знаю, що пасхальні свята, вони тривають тиждень. Так, до 6 січня, до Богоявлення. А там у нас вже наступає Водохреще і так далі. Так що в нас ми святкуємо два рази, тому що там якраз починається православне святкування. Так що ці сім'ї, які мають мішані родини, як я, наприклад, мав, у мене батько був православний, мати католичка, ми святкували і одне свято, і друге. А тобто це не заважає, так? Якщо в родині хтось там не є католиком, або навпаки один католик. Все це дуже гарно поєднується, все це для добра людей. Ви розумієте, я завжди говорив, подивіться, як прості люди подають нам гарний приклад такого екуменічного відношення, правда? В одній родині вони виховують дітей разом, вони працюють разом, люблять одне одного. І не мішає, що один католик, другий православний. А чим вище, тим гірше, правда? Вже священники починають там ділити, єпископи ще більше ділять. А якщо взяти верхню ієрархію, от там вже найбільша проблема. А серед простих людей проблеми немає. Бачимо, ну, залежить, як люди виховані, це теж дуже важливо. Але перш за все, людину треба поважати. Поважати її переконання, поважати її релігію. Якщо це поважання є, така повага до людини, тоді нічого не мішає, жодна конфесія не мішає. Люди люблять один одного, і серед них є тоді Бог. Немає Ісуса Христа там, де немає любові. Тому я хотів би так, щоб люди зрозуміли, що святкування Різдва Христового без Ісуса Христа – це не святкування, це пародія. Ну, просто зібралися поїли, так? Так, так. А скажіть, будь ласка, в який саме момент вважається, що Різдво вже наступило? Ну, я знов-таки посилаюся на православну традицію. Зійшла перша зірка, все, так? Піст закінчився, можна вже святкувати Різдво. Ну,
традиційно, як Евангелія оповідає, що це було опівночі. Що таке опівніч? Ну, в одних це починається, може, після 10-ї години це опівніч, в іншого 12-ї годині. Залежить, який, знаєте, як там, де сонце сходить, який день, довгота дня. Але з наступанням темноти, як ми вже влаштовуємо собі це святкування, ми вже рахуємо, що це, власне, вже святкування починається. Ну, просто коли, власне, вітати, коли поздоровляти людей, які відносять себе до католиків, 24-го або 25-го, або весь тиждень, я не знаю. Дуже важливо дух святкування, не буква. Не година, не хвилина, не якийсь там дух святкування. Починається вечірній час, ми вже входимо в це святкування і можемо вітати сміло. А коли ж відбулася служба Божа, ця служба пастирів, ну то ми вже війшли в цей період такого веселого святкування, там вже нема посту, нема нічого, люди мають право веселитися, дякувати Господу, ну і, звичайно, вживати все, і ту м'ясну їжу, і напітки, і все. Ну, так, як... Все вже можна. Все вже можна, розумію. Так. Скажіть, будь ласка, а яке місце в цій всій системі святкування займає, власне, звернення понтифіка Верховного, Папи Римського, і, ну, у нас відрізняється і часові пояси, і так далі. Тобто тут люди вже почали святкувати, а він... Так. І чи не треба ще починати знов-таки святкувати, поки не виступить Папа Римський? Ні, це кожен святкує свій. Ви знаєте, якщо так взяти землю нашу, то це святкування триває по годинах постійно. Папа визначає згідно часу італіянського, правда? І от в 12 ночі він відправляє пастерку і вітає своїх людей. І ми можемо слухати, чекати на це привітання, а може бути в записі на другий день і послухати. Це не так важливо, але кожен святкує так, як йому зручно святкувати, так, як він в якій державі живе, в який часовий пояс він там, так він святкує. Це нормально. Тобто ми за Києвом, окей. Так, ми за київським часом. А чи є якісь сталі форми, як католики вітають одне одного з цим святом, або може як не католики, але католиків вітають? Важко відрізнити, чи в нас є різниця. Що людина хоче побажати? Те, що в неї є на серці, правда? От сьогодні так важко, як ви знаєте, вітати, коли бачимо, що є такі неспокій, є війна, є вдови, є сироти. І тоді хочеться побажати, перш за все, миру. Миру. Такого миру, який Бог нам дає. Щоб зникла ненависть, щоб зникла то, знаєте, те, що людей ділить. В нас є стільки всього спільного. Де б ми не були, де б ми жили, ми всі хочемо миру, ми хочемо благополуччя, правда? Ми хочемо здоров'я, щастя. Оце, власне, все ми бажаємо. Що людина собі бажає, в своєму серці вона хотіла би це мати. І це вона щиро повинна побажати іншій людині. Це всі ми одинакові в цьому відношенні. А стосовно подарунків, тут знов-таки опиняємося в ситуації, так, щойно у нас православний Миколай, зараз так, у нас так. Католицьке Різдво, там ще не шкода подарунків, в принципі. Так, ну, а так, що так, каже так. Католицька Церква про це? Ні, подарунки завжди, це дуже важливо, це теж традиційно. Як Ісус Христос народився, то, власне, ці мудреці з Сходу приходили, що вони зробили? Принесли дари. Оце та традиція від Кипова, приносить дари на Різдво Христове. Тому діти чекають такого свята, тому що під ялиночкою вони завжди знайдуть там щось для них приготовлене, якісь дари. Це дуже, дуже цікаво, ну і приємно дитині отримати якийсь пакуночок, розвернути, це йому дари від Ісуса Христа. Так? От це ми даруємо такі подаруночки, хто який може там завжди. Тобто немає якихось рекомендацій? Ні, таких немає, правил немає, а завжди, знаєте, подарунок – це завжди щось приємне. І от це те, чим більше ми робимо приємно одне одному, тим життя красивіше. Ну, я чого питаю, тому що завжди кажуть, що дивіться, всі свята просто страшно комерціалізуються, так, і на цьому там робиться якийсь великий бізнес. Ну, я з того і питання. Це правда, це наші свята використовують. Мало того, я би сказав, навіть трошки, ну, якби скривлюють, чи... Зараз питання, а як там ворожать в цю ніч, а що там вживають, а які там ще одежини підкладають, які там ще щось відумують. Ну, традиції різні, але не можна путати забобони, якісь ворожбітів і те, що святе. Розумієте, ми говоримо про святе святкування. Всі інші, якісь там забобони, ми не хочемо про них говорити, так як, зрештою, багатьох святах. Ну, це не відноситься, так? Так. Але комерціалізація відбувається, тому що люди хочуть використати, розумієте. Мало того, навіть подобається людям, коли, знаєте, такий святковий день, виходить цей маркет, правда, ми дивимося на Фаркові, поставили ці кіоски, люди ходять з родинами, з дітьми, відпочивають. Ну, щось це нам нагадує, правда, якусь святкову атмосферу.
І ми в такий спосіб святкуємо. Це ми багато взяли так заходу, там, де ця комерціалізація найбільша. І вона приходить до нас. І то саме глювайне, це вино радше п'ють. І конверти, і все там, що відбувається на цих площадках, це ми теж перебрали від цих капіталістів. Правда? Ну, краще такого вчитися, ніж чогось іншого. Правда? У нас хвилини лишаються, і з вашого дозволу, Владико, я б хотів цю хвилину вам віддати. Бо у нас все ж таки сьогодні свято, і напевно, що люди чекають якихось вітальних слів. Дорогі брати і сестри, я хотів би, щоб в цей святий день, в Різдво Христове, ми побажали один одному правдивого миру. Хочу бажати цього миру для кожної родини, для кожного людського серця. Хочу побажати теж щедрого Божого благословення, і щоб це Різдво Христове приносило всім тільки радість, щоб ми забули за смуток, щоб ми дійсно використали все те святе для того, щоб освятити своє життя і полегшити життя іншим. Христос народився. Славімо Його. Дякую вам дуже за те, що знайшли сьогодні час для того, щоб прийти в нашу студію. Дякую, що дивилися нас сьогодні зі святом. Щасти вам, будьте здорові. Дякую.